Вітаю, мене звати Катерина Соляр, і це «Рестарт». Це подкаст про раннє відновлення громад в Україні. Це історія про те, як прифронтові міста і села переходять від гуманітарної допомоги до системної відбудови. І ми будемо говорити про відновлення як так і електропостачання, про реконструкцію шкіл і лікарень, про гуманітарне розмінування і повернення людей до повсякденного життя. Але насамперед ми будемо говорити про людей, які беруть відповідальність за своє майбутнє. Подкаст створений у межах ініціативи «Ревайв», яку втілює програма розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Кореї, щоб показати, що відбудова – це передусім те, що люди роблять заради людей. Сьогодні ми говоритимемо про не завжди, на жаль, позитивний, але надзвичайно важливий етап ліквідації наслідків війни, а саме демонтаж будинків і управління відходами від руйнувань. Понад 160 тисяч жителів Харкова лишилися без даху над головою. Цю інформацію, власне, озвучив міський голова Ігор Терехов у листопаді 25-го року. І майже 200 будинків зазнали такого ступеня пошкоджень, що влада ухвалила рішення про їх демонтаж. Як ухвалюються такі без перебільшення важкі рішення, з якими викликами і труднощами стикаються в управлінні відходами від руйнувань? Чи місцеві жителі долучаються до розбору завалів і скільки часу це, власне, займає? От про все це ми будемо далі говорити. Сьогодні з нами представник департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Микита Гордієнко. Микито, я вітаю вас в нашому подкасті. Я так розумію, департамент ЖКХ – це уповноважений орган з ліквідації наслідків повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і це така ваша парафія. Так. Уповноважений орган на території міста Харкова з ліквідації наслідків збройної агресії РФ. Я вже сказала про ті цифри, які були озвучені, власне, міським головою, та про 160 тисяч жителів Харкова, які лишилися без даху, про 200 будинків, які зазнали великих руйнувань. І якщо говорити про ситуацію зараз, скільки з цих, власне, будинків наразі підлягають повному демонтажу, і яка ситуація загалом з масштабами руйнувань у Харкові? У місті Харкові, враховуючи його географічне розташування та те, що він прифронтове місто, насправді наслідки руйнувань вони дуже вражають. На теперішній час у місті Харкові пошкоджено понад 13 тисяч об'єктів. Це як житлових будівель, так і нежитлових будівель. Якщо ми кажемо про житлові будівлі, то пошкоджено десь понад 9,5 тисяч житлових будинків. Це десь 4800 – це багатоквартирні житлові будинки, та 4700 – це приватний сектор. Якщо ж ми кажемо саме про будинки, які підлягають демонтажу, то тут треба відокремлювати так. У нас є там 200 будинків, які підлягають демонтажу та не підлягають відновленню, але є градація між приватним сектором та багатоквартирними житловими будинками. Тобто багатоквартирних житлових будинків у нас 42 будинки, які не підлягають відновленню та підлягають там частковому або повному демонтажу, а все інше – це у нас приватний сектор. Це надзвичайні масштаби, і навіть якщо говорити про обсяги робіт, а якщо говорити за витрати, тобто скільки грошей з місцевого бюджету йде саме на те, щоб ліквідувати наслідки, прибрати завали, вивести будівельне сміття? Це дуже цікаве питання, і це насамперед тут починає ключову роль відігравати участь нашого міста у проєктах міжнародної технічної допомоги, тобто яких ми беремо участь як реципієнт. І внаслідок участі в цих проєктах ми не витрачаємо жодних державних коштів та як бюджетних міста Харкова, так і загалом держави. Тобто все це відбувається тільки в рамках отримання містом міжнародної технічної допомоги. Тобто фінансування йде в рамках проєкту ПРООН за фінансуванням там урядів країн-партнерів. Зокрема, я так розумію, йдеться про «Ревайв», про співпрацю департаменту з ПРООН. Коли вона розпочалася? Якщо ми будемо говорити або згадувати першу співпрацю, ми говоримо про 25-й рік, про 22-й рік. Співпраця з ПРООН в рамках цих проєктів у нас розпочалась навесні 24-го року з нашого сумнозвісного будинку за адресою Жвій, 82. Я думаю, ви його бачили. Це така 16-поверхова будівля,
яка внаслідок обстрілів була настільки пошкоджена, що всі перекриття 16-го до 1-го поверху були обвалені. Тобто люди приїжджали з України, зі всього світу і просто дивувалися наслідком руйнувань, які були завдані. І наша співпраця якраз розпочалась з під'їзду цього будинку. І це все було у 24-му році навесні. Про будинок на Ужвії ми ще будемо говорити далі з вами. Я пам'ятаю, що до цього будинку навіть делегації приїжджали міжнародні партнери для того, щоб демонструвати і наслідки війни Росії з Україною, і відповідно для того, щоб показати, що Росія, прикриваючись тим, що б'є по військових об'єктах, насправді цілиться по об'єктах соціальної інфраструктури. Мені, напевно, хочеться ще поточнити, що незважаючи на те, що ми там говоримо про завали, про вивезення будівельного сміття, і так далі, все це колись було життям людей, які жили в Харкові, будували своє життя в Харкові, продовжують це робити, власне, але там тепер в іншому місці. Тому, називаючи наслідки цієї агресії сміттям, я жодним чином не хочу нікого образити. Ми просто говоримо про те, що залишилося від місця, де раніше процвітало повноцінне життя тієї чи іншої родини. І от коли ми говоримо про будівельне сміття, яке треба вивозити, то скільки наразі цього сміття, якщо ми можемо так говорити, було зібрано в Харкові? Дивіться, ми загалом в рамках співпраці з ПРООН ми демонтували вже 20 багатоквартирних житлових будинків у місті Харкові. Щодо відходів від руйнувань, які утворилися, то це цифра перевищує 110 тисяч тонн. Це просто для уяви, ми можемо уявити футбольне поле, його всі бачили. І тобто це футбольне поле, яке повністю утрамбоване цим будівельним сміттям на рівень 4-го поверху. Або 20 футбольних полів, де рівень цих відходів там, по коліно, мовно кажучи, буде. Тобто такі наслідки руйнування у нас у місті. Знову ж, я впевнена, що дуже важко прийняти рішення про знесення будинку, в якому жили десятки, а то й сотні людей. Надзвичайно важко емоційно і надзвичайно важко, я так розумію, за процедурою. І як визначається, за якими параметрами, що цей або інший будинок не можна вже більше ремонтувати, і він виключно під знесення? Так, ви правильно сказали, це дуже емоційно, дуже важко прийняти таке рішення. Але по-перше, це треба повідомити людині. Так, що її будинок буде демонтовано, і вона не зможе там повернутися до своєї квартири, умовно кажучи. Це дуже важко емоційно і в плані морально якось навіть, але це також дуже важко процесуально, тобто законодавчо. Загалом, як це все проходить, принаймні у нас у місті. Спочатку, після того, як там було пошкоджено житловий будинок, спочатку складається завжди акт комісійного обстеження. Тобто це наш департамент, як уповноважений орган, комісія виїжджає, дивиться і там складає висновок в цьому акті. Якщо вона бачить, комісія, що руйнування дуже значні, вона завжди пише висновку, що там значні руйнування, потрібно технічне обстеження. Технічне обстеження – це воно більш деталізовано, тобто ці його завжди роблять сертифіковані експерти, тобто у цій галузі. Вони виїжджають там з прибором, зі всім, роблять це обстеження. І тільки після нього, за результатами його висновків, там можна зрозуміти, там підлягає будинок відновленню, там поточним або капітальним ремонтом. Або там його можна капітально відновити, там демонтувавши, наприклад, там один під'їзд, воно кажеться, тобто частковий демонтаж. Або будівля була знищена настільки, що вона взагалі не підлягає відновленню, там не один під'їзд. А була знищена настільки, ви кажете, ми можемо говорити про відсотки, наприклад, якщо так, вона знищена наскільки? Якщо брати саме по категорії, які визначають, там, що будинок не можна відновити, то це від 81% до 100%. Це експерт вираховує там по формулі, в нього є, і він загалом складає і вираховує цю цифру, яка буде там за результатами обстеження зрозуміло. Тобто навіть до 80%, якщо будівля пошкоджена, може бути прийнято рішення про відбудову цього будинку? Капітальний ремонт, так.
Головне, щоб там несучі стіни залишалися в цій конструкції? Чи То там дуже складна. Так, це експерти навіть отримують сертифікати і все. Але взагалом, якщо коротко, то є 3 категорії там пошкоджень. Наприклад, перша категорія – це пошкоджень будинку. Це там можна відновити там або поточним ремонтом, там, тобто незначні, умовно кажучи, пошкодження. Друга категорія пошкоджень – це вже там від там 40 з чимось, здається, до 81, але не включно. І там тоді будинок підлягає відновленню. А третя категорія – це вже демонтаж, на жаль. Остаточне рішення хто приймає про демонтаж? Ось дивіться, робиться технічне обстеження. Якщо там стає зрозуміло, що будинок підлягає там частковому або повному демонтажу, цей звіт надається нам, як департаменту, тому що ми уповноважений орган. Ми по постанові формуємо переліки будинків, які неможливо відновити та які підлягають там частковому або повному демонтажу. Ми ці переліки, зокрема зі всіма документами, цим звітом, там актом комісійного і додатковими документами, ми все направляємо на розгляд регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, Харківської області в нашому випадку. Вони дуже-дуже ретельно переглядають всі ці документи, перевіряють, розглядають загалом. І вони, якщо там немає у них заперечень ніяких, вони схвалюють ці переліки на засіданні своєї цієї комісії. Після того, як комісія схвалила це рішення, схвалила ці переліки, вона направляє ці переліки вже до нас, до міської ради. А вже наш виконавчий комітет Харківської міської ради, він затверджує вже ці переліки там або часткового повному демонтажу. І таким чином ми підійшли до того, що цей будинок вже підлягає демонтажу, його неможливо відновити. Тобто процедура у нас така у місті. І після саме всіх цих процедур, ніяк не раніше, вже можна, там, умовно кажучи, готуватись до демонтажних робіт цього будинку. Ви сказали про моральну складову. Я подумала, чи є у вас відповідні люди або там психологи, які повідомляють людям про те, що їх будинок буде знесений, тому що чи просто воно там рандомно попадає на ту чи іншу людину? Психологів немає. Можливо, там вже наші працівники, вони всі як психологи. Отримали вже тому ступінь. що досвід так великий вже у нас є. Тобто, загалом, люди про це дізнаються або там від нас, працівників департаменту, або там від працівників районної адміністрації. Тобто вони там звертаються, наприклад, були там сильні пошкодження, і людина там звертається і каже, а що з моїм будинком? Що мені взагалі робити? Ми там кажемо, чекайте, там робиться технічне обстеження, просто це процедура також, вона не дуже швидка. Ми говоримо, робиться звіт, будь ласка, почекайте, і ми вас обов'язково там повідомимо, що там, умовно кажучи, буде з вашим будинком. І потім, коли, наприклад, вони дізнаються, що там не підлягає відновленню, ми, звичайно, там, або там одна особа може до нас прийти там до департаменту, або ми також, якщо все стає зрозумілим, то ми також є досвід у нас проведення там загальних зборів мешканців цього будинку. Ми там в школах його робимо, чи де ще щось, і якби інформуємо мешканців, що будівля не підлягає їх відновленню, на жаль. Ви сказали, що ця процедура не дуже швидка. Це мовиться про тиждень, 2, місяць, півроку. Чи може бути по-різному, знову ж таки? Немає єдиного терміну, на жаль. Це може бути як від 1 місяця, так, наприклад, там і до 1 року. Якщо ми будемо говорити з вами про час самого демонтажу і про тих, хто залучений в цей самий процес, враховуючи, що обсяги, такі, як ви кажете, можуть бути дуже великі. Ймовірно, що під час демонтажу і розбору завалів залучається також велика кількість людей, а можливо і якісь технічні можливості. Дивіться, на жаль, термін демонтажу житлового будинку, він залежить загалом більше всього від технічних характеристик цього будинку. У нас у місті, на жаль, вже є досвід і як демонтажу і будинку, який складався з 4 квартир. Так, у нас вже є навіть і досвід демонтажу 9-під'їзного багатоквартирного житлового будинку, де було розташовано навіть більше, ніж 300 квартир. Тобто, і тут вже ми, кажемо, мовно кажучи, якщо там невеликий будинок, то це, можливо, питання там декількох тижнів. А якщо такий об'єкт, як, наприклад, дуже великий, як я назвав, що 9 під'їздів, то це декілька місяців також. Також у нас в Харкові, якщо казати там про людей та техніку, у нас навіть є досвід. Я навіть, здається, чув десь, що такого в Україні ще ніде не було, що ми демонтували вже декілька навіть 16 багатоповерхівок.
що технічно дуже важко уявитися просто 16-поверхівку, яку необхідно розібрати, умовно кажучи. І тут підрядна організація, яка виконувала ці види робіт у нас у місті Харкові, вона використовувала навіть, це досвід є досвід, якби, мовно кажучи. Вона навіть підходила, декілька технік розробляла, щоб зрозуміти, як краще цей будинок демонтувати. І одна з технік це була, що навіть пригоняли до нас Харкова, здається, єдиний кран, там, який зможе дістати, мовно кажучи, він, здається, один в Україні, його якраз для цих робіт до Харкова везли, щоб демонтувати ці будинки. Я читала, що в 2023 році про ООН разом з урядом Канади передали Харківщині спеціальні автомобілі для обстеження пошкоджень будівель і споруд. Він обладнаний 3D-сканером, склерометром, сучасними інструментами. Наскільки така техніка використовується в повсякденні? Чи це такий один випадок і унікальний досвід, скажімо так? Дивіться, ця техніка, вона надходила не до міської ради, а до комунального підприємства, не пам'ятаю назву, обласної військової адміністрації. Тобто вона може бути задіяна, наприклад, не тільки в місті, хоча в місті вона також може бути задіяна, а також в області, по нашій Харківській. Загалом, я вважаю, що це також дуже велика допомога, особливо у 23-му році, коли ще навіть ніхто не зрозумів, умовно кажучи, що як робиться. Це вже у нас зараз є великий досвід. А тоді будь-яка допомога, зокрема така машина з всіма цими обладнаннями, як ви казали, це дуже, я думаю, допомогло громаді загалом та області. На жаль, є великий досвід, додамо, тому що, знову ж таки, я була в обставинах, коли російська ракета розірвалася поруч з будинком, в якому я мешкала, і, відповідно, наслідки цього удару були і в моїй квартирі з вибитими вікнами і вибитими дверима. Тому я знаю, знаєте, не з чуток, а з власного досвіду, як люди збираються і приходять на допомогу один одному. Тому що там житловий квартал, в якому я жила, просто в один момент, як вулик, всі посходилися з сусідніх будинків, допомагати і стареньким, і молодим. Хтось ніс плівку, хтось забивав вікна, хтось писав в чаті: я зараз тут знаходжуся в магазині, кому що взяти з інструментів, кажіть, пишіть, я можу привезти. І оцей досвід спільності оцієї громади маленької, на даному етапі, він тоді показав мені дуже багато. Коли відбувається горе, люди приходять один одному на допомогу. Тому я спитаю про Харківщину. Якщо отак стається з тим чи іншим будинком, коли люди дізнаються про те, куди прилетіло, приходять на допомогу, питають, куди потрібно, що робити, що нести, де розбирати. Бо ми ж бачимо всі ці кадри з людьми, які разом з ескаваторами починають прибирати каміння, щоб допомогти і шукати людей, хто міг опинитися під завалами. Так, у Харкові цей процес, наслідок нашого гіркого досвіду, він вже дуже налагоджений, я можу з певністю це казати. У нас там, наприклад, так уявимо ситуацію, там відбувся прильот у місті. Постраждали там багатоквартирні житлові будинки, приватні будинки, неважливо. Неважливо ні для керівництва міста, ні для керівників департаментів, працівників. Тобто є прильот, ранок, день, ніч, взагалі без різниці. Виїжджають виїжджають одразу, якщо це дозволяє безпекова ситуація, тобто якщо там немає ризику повторних ударів, наприклад. Якщо стає зрозуміло, що можна виїжджати. І у нас одразу виїжджають, дуже багато виїжджають майже на всі об'єкти. Я думаю, ви бачили по новинам і мер, його профільні заступники, керівники департаментів, директора комунальних підприємств, які можуть зробити певні види робіт, так і працівники. Це все відбувається дуже швидко. Кожен вже знає, що йому робити. Всі займаються ліквідацією цих пошкоджень, мовно кажучи, руйнувань. Закриваються вікна, комунальники приїжджають, вони одразу починають прибирати. І розпочинається така у нас робота, до якої задіяні майже всі. Також у мене також є досвід, коли було пошкоджене майно. Одразу виїжджають також і волонтери. Наприклад, не тільки допомогти забити, мовно кажучи, а також чай, кава для мешканців, для робочих. Для рятувальників. Так. Просто і ми ж розуміємо, що у Харкові такі випадки були, коли
Я думаю, що комунальники навіть там декілька ночей могли і не спати, тому що там один прильот, вони виїхали, зробили, тут інший, треба туди їхати. Ну, тобто от з цим дуже важко, але це досвід, який нас навчив отак от діяти. І точно можна казати, знаєте, вони виїжджають, іноді навіть, вони розуміють, мені здається, без слов один іншого. Вони зразу, так, ми туди, ми робимо те, і так люди отримують допомогу. Але при цьому, знову ж таки, попри ці постійні російські атаки, місто продовжує жити, місто продовжує майже повноцінно функціонувати. Воно заслужено має статус незламного міста Харків. І от якщо ми будемо говорити про цю адаптацію, знову ж таки, через слово «на жаль», що потрібно зараз робити для себе, для України, які, можливо, запроваджувати лайфхаки, що стосується демонтажу будівель? Чи є той досвід, який Харків може поділитися з Україною? Дивіться, мені здається, я б виділив 2 лайфхаки, насправді. Перший – це дуже важливий, і який, я думаю, наше місто дуже добре з ним споралось, це завжди шукати нові нестандартні рішення, умовно кажучи, як організувати процес або покращити вже існуючий процес. А другий лайфхак, який я потім додатково розкажу, це постійна комунікація з мешканцями будинків, зокрема з тих, яких були пошкоджені. І ці 2 лайфхаки, вони пов'язані. Воно кажучи, як це відбувається у нас в місті. Так, як я казав, там прильот, неважливо день, ніч, там керівництво міста, департаментів, робітники виїжджають, ліквідовують наслідки збройної агресії. Вже в місті це настільки у нас відлагоджено, що, я, воно кажучи, навіть не знаю, як його можна покращити, цей процес, тому що, діють професіонали вже з таким досвідом. Але ж ми ж розуміємо, що у нас всі пошкодження, вони також йдуть паралельно з отриманням компенсації за пошкодження або знищене майно. Як у нас в місті зробили, наприклад, там пошкодження, так, у найближчих там школах або там інших там установах поблизу, де розташовані ці багатоквартирні житлові будинки пошкоджені та приватні, організовується робота мобільного ЦНАПу. Що можуть зробити люди в цьому мобільному ЦНАПі? Тобто вони знають, що у них пошкоджено майно, їм там на місці вже працівники кажуть, що от відкрився ЦНАП, умовно кажучи, підіть туди, дізнайтесь про компенсацію, яку ви можете отримати. І візьміть там всі документи. Люди приходять до цього ЦНАПу, вони беруть оригінали документів, там все. Працівники там різних департаментів дивляться їх документи, якщо там все окей, розповідають про процедуру отримання компенсації, там, зокрема, за програмою є відновлення. Якщо там є якісь там проблеми з документами, вони там кажуть, що не так, умовно кажучи, як це можна виправити, направляють людей там, до установ, які можуть надати цю послугу, там, умовно кажучи. Якщо там майно не внесено до державних реєстрів на місці в цих мобільних ЦНАПах, вони все вносяться, люди отримують, подають заявки на її відновлення, тобто все це на місці. Також, здавалось би, вже відлагоджений процес, як його ще можна покращити. Тут, напевно, ви бачили, можливо, в новинах, здається, восени минулого року в місті Харкові зробили автобус, мов, як мобільний пункт незламності, мовно кажучи. Якщо там холода, у людей пошкоджене майно, а цей автобус під'їжджає до будинків, люди можуть туди піти там зігрітися, мовно кажучи, там випити кави і так далі. Також відлагоджений процес, нестандартне рішення, як на мене вже. Потім цей автобус трохи по-іншому, там зробили вже навіть мобільний ЦНАП. Тобто люди приходять, вже не йдуть там далеко колись, не те, що далеко, а просто там не до якоїсь установи, там до школи, мовно кажучи, а ще кудись. Вони просто йдуть до автобусу, там сидять спеціалісти з комп'ютерами, з технікою. Також їм надають ці консультації, вносяться всі документи до всіх реєстрів, усе, щоб вони могли якомога швидше подати заявку на компенсацію та потім вже отримати там кошти на ремонт. Все це, як на мене, дуже нестандартні рішення, але які вони приходять з досвідом. І от ми постійно працюємо над тим, як ще це можна вдосконалити. І таким чином ми плавно перейшли до другого лайфхаку – це постійна комунікація з мешканцями. Тобто
Також щодо комунікації з мешканцями, у нас от на базі департаменту діє контакт-центр з питань програми «Є відновлення». Угу. Тобто це такий, мовно кажучи, контакт-центр, куди люди можуть прийти, позадавати, очно також там вони приходять. Якщо там немає телефону, зокрема там люди похилого віку, вони приходять, отримують всю необхідну консультацію. Зокрема, вони звертаються не тільки там просто до заявки, там, мовно кажучи, також вони ж туди приходять і питають, там, що з моїм будинком, що там його можна буде відновити або демонтувати. Якщо, мовно кажучи, там вони вже знають, що його будуть демонтувати, мовно кажучи, вони там можуть питати, там, на якому процесі, там, етапі і так далі. І тобто таке в нас діє у місті і за минулий рік цей контакт-центр очно відвідали більш ніж 11 тисяч людей. Просто уявіть. А якщо говорити про сертифікати з є-відновлення, ви не пам'ятаєте цифру, скільки було видано на даний момент? Здається, трохи більше, ніж 3 тисячі житлових сертифікатів. Це видано саме нашою комісією у місті. Ви сказали про те, що співпраця з ПРООН розпочалася в 2023 році. У 2024 році. То якщо б ми згадували цей перший пілотний проєкт, яким він був? Що це був за будинок? Один під'їзд. Тобто там, так, це 16-поверхівка, двопід'їзна, але за результатами обстежень стало зрозуміло, що демонтажу підлягало тільки перший під'їзд, який, на фотографіях, які багато бачили людей, саме цей під'їзд було демонтовано. І це був перший проєкт, який ми реалізували в рамках співпраці з ПРООН. Ми зараз говоримо про будинок на Наталі Ужвій, 82, так. Знову ж таки, з особистого досвіду знаю, що людина, яка втратила домівку або біля домівки якої там був приліт, відповідно, вона знаходиться в стані сильного стресу. Їй часто важко зрозуміти усі ці бюрократичні процедури, куди йти, що відбувається, тому що я теж від сусідів дізнавалася, що там десь в якомусь закладі навчальному є цей ЦНАП, куди я маю піти, заповнити якісь документи. Я бачила, як ці там старенькі бабусі намагалися подзвонити, продиктувати, викликати поліцію, щоб та прийшла, зафіксувала приліт, відповідно, наслідки удару, і як вони намагалися продиктувати там якісь номери по телефону, який кнопочний, відповідно. І от ці всі процедури, цей весь алгоритм дій, чи допомагають, знову ж таки, тут спеціалісти, фахівці, як то все заповнити, зробити правильно, тому що, коли ти в стані стресу, ти не до кінця розумієш, що відбувається там ще найближчі кілька днів. Ми також внаслідок цих років здобували досвід відповідний, як це спочатку, мовно кажучи, відбувалося. Коли там вже активно в Харкові працювала програма «Є відновлення», коли вже всі, навіть люди там окремо, які там були пошкоджені майно, які вже отримали компенсацію, воно ж як сарафанне радіо, знаєте, там знайомі, іншим знайомим сказали, що є така програма, можна отримати компенсацію і так далі. Ми, потім там були випадки, коли, там, умовно кажучи, там вночі стався прильот, ми там вранку або там вдень вже виїжджаємо, були так на ситуації, коли ми виїжджаємо з роздрукованими всіми, що необхідно робити, щоб там як подати заяву, там інформаційне повідомлення, там загальна... Такі підказки. Так, двосторонній лист А4 формату, де людям, в принципі, все, що необхідно було зробити, щоб вони могли це зробити, мовно кажучи, там. Куди звертатись там до ЦНАПу, щоб подати заяву, або там є Дія, можна через Дію все це зробити. Які там необхідні документи, хто це може робити, там або уповноважена особа, яка там діє за довіреністю, або сам власник. Тобто ми виїжджали там буквально там одразу після прильоту, мовно кажучи, там. Але як показав досвід, одразу після прильоту їхати не варто, тому що люди зайняті всі квартири. Ти їх просто не збереш докупи, мовно кажучи, тому що кожен в своїй квартирі, так, йому там, мовно кажучи, там вікна зробили, там забили контура, а він там в квартирі там прибирає. І тобто людині не слухати, мовно кажучи, як вже отримати компенсацію. Потім вже у нас, як я казав, вже організували цю роботу мобільних ЦНАПів. Вони приїжджають там не одразу після прильоту, мовно кажучи, щоб там люди могли це зробити. Вони там через або декілька годин, або там, не одразу, мовно кажучи, щоб люди могли відійти, мовно кажучи, трохи від стресу, який вони отримали. Але то ще один стрес, коли вони приїжджають через 2 години.
Розумієте, ви чекаєте, а нікого не маєте, не знаєш, до кого звертатися. То ще один стрес. Ну, ЦНАПи так, вони приїжджають, буквально за декілька годин вони приїжджають. І діють вони, здається, не то, що вони приїхали, а ввечері уїхали, мовно кажучи. Вони декілька днів працюють, тобто люди можуть спокійно прийти і отримати всю цю необхідну допомогу. Якщо алгоритм дій, куди людині звертатись, то, в принципі, на місці вже безпосередньо їх будинку їм нададуть всю необхідну консультацію, принаймні, куди йти. Або в мобільному ЦНАПі, або працівники там районних адміністрацій, балансоутримувача, вони наклеюють там оголошення на будинках, там, на під'їздах, або при вході, або ще десь. І, тобто, людина бачить, знає. І у нас вже просто, ви розумієте, всі і так знають про контакт-центр з питання відновлення. Якщо там 11 тисяч людей приходило за минулий рік лише. І, тобто, в принципі, ми так процес вже вибудували, що людина, мовно кажучи, знає, як їй діяти, коли її майно було пошкоджено. Але це все результат дуже великої праці. Якщо житло пошкоджене, його можна відновити, це одна історія. Ми згадуємо також про те, що якщо житло пошкоджене понад 80%, його не можна відновити, то тут знову ж таки питання, чи траплялися у вас якісь нестандартні ситуації, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що, по-перше, ми всі люди різні, по-друге, у всіх емоційний рівень різний. Не знаю, чи бувало таке, що приїхала група на демонтаж, а людина там, не знаю, каже: я не пущу вас. Це моє житло, і моя квартира там не сильно пошкоджена, наприклад, з усіх інших. Так, звичайно, були. Люди просто розуміють, що принаймні у них є шанс почати життя спочатку, коли вони знають, що вони можуть отримати житловий сертифікат за своє майно. Тобто я розумію, що якби не було, наприклад, компенсації за знищеними, то це б вже була інша справа і так далі. Але ось ми активно ведемо бесіду з власниками знищених саме квартир, що ось ви отримаєте сертифікат, умовно кажучи, програма працює. Є багато вже прикладів, коли люди купили нове житло, живуть собі у своїй новій квартирі або там приватному будинку. Та ми завжди говоримо на щастя, що всі живі, а все інше можна відновити. І ось ці житлові сертифікати тут теж, знаєте, там мені здається, така трохи, не знаю, як це зараз буде звучати, жива реклама, коли людина бере цей сертифікат, купує нове житло і демонструє, показує своїм прикладом іншим, що дійсно вона, її не кинули, держава її не обманула, а вона має куди приходити жити і, відповідно, будувати своє життя, як би то не звучало, заново, незважаючи на те, скільки років було витрачено на попереднє житло. Отакі от рекламні історії або своїм власним прикладом, можливо, хтось розповідав вам, можливо, ви теж брали в тому участь. У нас була така історія доволі дивна. Дівчина, не пам'ятаю, якщо чесно, з якого будинку, але який підлягає демонтажу, в TikTok зняла відео, що ось там мій не пам'ятаю лише, чи підлягав тоді, чи було вже рішення про демонтаж. Але вона викладала відео в TikTok, що ось я подала заявку на її відновлення, вона призупинена, я не знаю, що мені робити, чи підлягає будинок демонтажу, чи як його взагалі отримати компенсацію і так далі. Ми побачили це відео. Комісія з надання компенсації за знищені об'єкти, представники знайшли цю дівчину, надали їй всі відповідні консультації, тобто розказали, як отримати компенсацію, коли вона зможе її отримати і так далі. І вона потім також викладала відео в TikTok, де вона говорила, що зі мною зв'язались представники комісії, все роз'яснили, мовно кажучи, буду тримати вас в курсі подій. Закінчилося це, мовно кажучи, хеппі-ендом. Вона отримала житловий сертифікат, її родина, і вона, здається, викладала відео в TikTok, де вона розказала, що ми купили нову квартиру, можемо, мовно кажучи, розпочати життя заново і так далі. Тобто такий випадок у нас був, що через соцмережі люди спочатку від проблеми, потім, що її можливо абсолютно вирішити, і що вже все, мовно кажучи, у нас добре, ми
починаємо жити заново. Така просвітницька діяльність, так, вийшла дійсно, не награна, не знята спеціально для цього. Була проблема, дівчина розгублена, я її чудово розумію. І розуміє кожен, хто стикався з подібною ситуацією, коли ти постійно турбуєшся, чи тебе не забули, чи ти правильно заповнив всі документи, скільки ще чекати, чому я вас питала, чи є якісь терміни, від тижня, ви кажете, до року це може тривати. Тому, звісно, що кожного місяця людина себе починає накручувати і не розуміє, чого їй чекати, чи є їй щось чекати від держави. Тому від вирішення проблеми до вже, відповідно, житла, яке вона отримала. Можна ще також додам. Просто там просвітлювати якось діяльність, там також відео, там або сюжети, наприклад. Це робиться, але просто ж слід розуміти. Найчастіше ти не шукаєш це в інтернеті або в соціальних мережах. Або пролиснув далі і все. А просто у нас ще, чому, мовно кажучи, багато про житлові сертифікати у місті знають, бо якщо приймається рішення ж про знесення будинку, то всі ж мешканці можуть отримати сертифікат. А у нас же є зараз майже у кожного будинку є там свій чат. І тобто люди отримали консультації, умовно кажучи, що вони там претендують на житловий сертифікат. Потім, коли там всі вже процесуально там все виконано, і коли там починають перші отримувати сертифікати вже власники квартири цього житлового будинку, вони ж в чат будинку пишуть, нам там заяву було поновлено, а ми отримали там погоджено. І отак далі. Сарафанне радіо, так. Це просто, або там люди сидять в черзі, мовно кажучи, до контакт-центру нашого. А у вас там що по заяві, а ви з якого будинку? А ми там вже отримали, а нас там призупинено, мовно кажучи, заява. І отак вони, в принципі. І також районні адміністрації роблять багато саме з роботи з мешканцями, саме вони багато доводять також до них, що там, мовно кажучи, підлягає демонтажу будинок там на якій стадії і так далі. Якщо ми говоримо зараз про міжнародну допомогу, про ООН, відповідно, то як відбуваються ось ці етапи по демонтажу? Тобто від визначення потреби, що цей будинок підлягає, до самого демонтажу? Оці кілька етапів, як воно все відбувається? Спочатку цей етап, що я вже казав, що виконавчим комітетом затверджується перелік там частково по повному демонтажу. І коли наш департамент, наприклад, як уповноважений орган, він розуміє, що процесуально ми вже прийшли і що будинок підлягає демонтажу, ми якби ініціюємо цю процедуру, пишучи листа до ПРООН, що, мовно кажучи, у нас є перелік будинків, щодо яких прийнято вже всі відповідні рішення, що не підлягає відновленню, що необхідно демонтувати. Направляємо цей лист до ПРООН. Вони знають, що, наприклад, у місті Харкові там такі-то будинки підлягають демонтажу. Вони вносять їх до своїх реєстрів. І далі, наскільки я знаю, проводиться ж тендерна процедура на міжнародному рівні. Визначається підрядник. І вже після цього, мовно кажучи, ПРООН повертається до нас, каже, за результатами тендеру, мовно кажучи, ви будете працювати там з цим підрядником. І тут вже починається наша активна співпраця, як із ПРООН, як і з підрядником, так і між нами, як міською радою. Для ПРООН, для підрядників, для нас дуже важливо, щоб завжди були весь пакет документів. Те, щоб розпочати сам демонтаж, також необхідно додатково зібрати купу документів. Ми надаємо вже підряднику, також додатково дублюємо до ПРООН, які це документи. Ми відправляємо абсолютно технічний звіт, де написано, що будинок неможливо відновити. Ми надсилаємо копії протоколів ТЕП-ТНС цієї регіональної комісії, надсилаємо копії рішення виконкому. Що стосується вже самих підготовчих робіт, то ми додатково робимо, або надсилаємо акт про розмінування, щоб підрядник розумів, що можна приступити до робіт і що ділянка, мовно кажучи, безпечна. Так. Також дуже важливим і складним етапом це є відключення інженерних мереж від житлового будинку. Тобто, неможливо так, мовно кажучи, розпочати демонтаж будинку, коли там газова труба в ньому йде, мовно кажучи. Тут вже активно включається міська рада, тому що це загалом
там або комунальні підприємства, або там акціонерні товариства, але які розташовані там на території міста. Ми ведемо роботу з того, щоб отримати там акт про відключення від водопостачання та водовідведення, акт про відключення від газових мереж, акт про відключення від теплових мереж та акт від енергетичного, мовно кажучи, від світла. Ми збираємо всі ці документи, додатково надсилаємо до підрядної організації. Вона, підрядна організація, все це враховує при складанні документації з демонтажу. І лише після цього, мовно кажучи, фактично розпочинається сам процес демонтажу. Процедура, як я казав, вона дуже важка, вона дуже складна, процесуальна. Тобто тобі необхідно отримати купу документів лише до того, як розпочати демонтаж. Тобі необхідно отримати купу документів, щоб розпочати демонтаж. І тільки після цього, мовно кажучи, вже можна приступати до робіт. Чи були випадки, коли представники місцевої громади долучалися до процесу демонтажу? Здається, я читала на платформі урбаністичного розвитку, що вони теж долучалися до цього процесу. Так, у нас був такий дуже цікавий кейс. Насправді, як я вважаю, у нас є будинки, які підлягали демонтажу, але вони були старовинні, але вони не відносились до об'єктів культурної спадщини. І так, до нас звернулася громадська організація, платформа урбаністичного розвитку листом, як до департаменту, як до повноважного органу. Вона написала, що є такі там будинки у нас розташовані за Майдан Небесної Сотні, де вони там кажуть, що, умовно кажучи, там є якась цегла старовинна, яка там царська чи якось з царських часів, яка принаймні там несе якусь історичну цінність і яку можна потім там використовувати, наприклад, там для відновлення інших пошкоджених об'єктів культурної спадщини у місті. Ми цілком підтримали цю ініціативу. Додатково ж обов'язково попередили про це ПРООН, підрядника, що от у нас в Харкові є така ініціативна група, чи можливо це реалізувати. Всі сказали, супер, клас, ми тільки за, це дуже важливо, в принципі, давайте реалізовувати. І ось так от ми налагодили роботу міської ради, мовно кажучи, ПРООН, підрядників та гуманітарної громадської організації. І так, провели демонтаж, зберегли цю цеглу, багато, здається, її вдалося зберегти, і яку ми цілком у майбутньому можемо повторно використовувати вже на інших об'єктах культурної спадщини, або де вона там буде потрібна. Що, знову ж таки, доволі екологічно використовувати залишки, скажімо так, як вторсировину, як повторний матеріал. До речі, ви коли говорили про ці 7 футбольних полів і про те, куди вивозяться залишки будівельного сміття, то виникає логічне питання, де ви ці 7 полів по території знайшли, і чи вистачає там місця на цих полігонах для того, щоб його там і далі зберігати? Дивіться, як взагалі відбувається там демонтаж. Так, наприклад, там демонтували будинок, потім на місці його там підрядна організація починає сортувати, мовно кажучи. Вона його відсортувала і везе до полігону. І ось саме на цьому полігоні він, правда, розташований за містом у нас. Але саме тоді відвозяться всі ці відходи від руйнувань. Мовно кажучи, там відбувається так управління з відходами. Як там все це виглядає, умовно кажучи. З кожного будинку там висипають весь цей сміття, важко сказати, залишки від відходів. І ставлять вони там табличку, що тут, умовно кажучи, розташований там будинок там за адресою там Ужвій, наприклад, там якийсь. Тут залишки від руйнувань там будинку там за вулицею Метробудівників. Тобто все це дуже професійно, цивільно виглядає, мовно кажучи. Кожен будинок позначено, таке що... Таке виходить, як трохи кладовище колишніх будинків. Воно таке виглядає, в принципі. Є купа залишків від руйнувань, стоїть табличка. Вулиця така-то, і, здається, там ще написано об'єм, який було завезено. Так, і ось це все вивозиться у нас на полігон. Якщо казати про чи вистачає потужності цього полігону, то якраз у нас в минулому році ж активно велась процедура демонтажу
І якраз під кінець року, здається, було десь в районі там 80 або 85% усього полігону вже було зайнято залишками. І вони зберігаються. Насправді зараз у нас ще ведеться робота щодо комплексного підходу загалом, щоб як це краще зробити від демонтажу та до переробки відходів. Зараз у нас там розробляються певні алгоритми стратегії, мовно кажучи, у місті, щоб як це все можна краще реалізувати, щоб воно краще переробити все ці відходи від руйнувань, щоб потім можна було там далі їх там повторно десь використовувати. Люди можуть прийти отак от до таблички зі своїм будинком і посумувати там біля нього, згадати своє життя? Таких випадків не було, ніхто не звертався, в принципі, до нас, на жаль. А до вас підходили, розповідали свої історії про життя в тому чи іншому будинку? Так, дуже часто. Якщо там, як я казав, приймається рішення про демонтаж, ми організовуємо там збори з власниками квартир, щоб пояснити, що ви там можете отримати житловий сертифікат, умовно кажучи, що вам для цього потрібно, там дивимося документи також всі. І там люди розказували певні історії. Але в нас є така історія, вона відносно нова, але яка мені особисто дуже запам'яталась. У нас загалом є будинок, де люди вже купили квартиру за житловий сертифікат. Тобто у них вже було майно, не пам'ятаю, в Харкові або в області, яке було вже знищено. Вони отримали житловий сертифікат, купують у Харкові нову квартиру за сертифікат, починають жити, і цей будинок знову прилітає, там, мовно кажучи, шахеди, здається, в нього багато влучило, і стає зрозумілим, що будинок не підлягає відновленню, його потрібно демонтувати. Процедурно, як все це зробити, просто там в чому річ, що коли ти купляєш квартиру за житловий сертифікат, діє обтяження 5 років, що ти не можеш його повторно продати, мовно кажучи, протягом 5 років. Але от таких випадків, здається, в Україні ще не було. Тобто в Харкові, здається, такий перший випадок, що людина отримує сертифікат, купує нове майно, хоче розпочати нове життя, і це майно повторно знищено. Це важко, якщо чесно, навіть морально уявити стан цих людей. Ми говорили знову ж таки про знищені будівлі, або ж, відповідно, про демонтаж будівлі. Чи я, може, забігаю так наперед, але чи можна в майбутньому збудувати на тому місці щось нове? Це дуже наперед, якщо чесно. Але, в принципі ж, як загалом, це ж все, в принципі, тема відновлення міста. Навіть демонтаж – це ж все стосовно теми відновлення. У нас же яка ціль? Не просто демонтувати будинок, залишити пустиром, мовно кажучи, і все, забути про нього. Ні, ціль же навпаки, щоб демонтувати, щоб потім якнайшвидше побудувати нове, щоб люди також змогли там почати жити у цьому будинку, і загалом, щоб до наших районів там умовно поверталось життя. Тобто навіть демонтаж – це також стосовно відновлення міста, відновлення життя. Дуже хочеться, щоб місто відновилося якнайшвидше. Дуже хочеться, щоб ми говорили не про відновлення в майбутньому, а про відновлення в теперішньому і про процвітання української нації, українців, Харкова в тому числі, як міста, яке витримало на своєму шляху дуже багато всього. В мене ще є до вас бліц-питання. Коротенькі. Але розчищення завалів важливе тому, що? Тому що це початок відновлення. Найбільша складність у роботі? Робота з людьми. Морально. Дуже важко. Найкращий момент вашої роботи? Це також робота з людьми. Тому що, так, мовно кажучи, ти повідомляєш їх про те, що там майно знищено, але ти таким же чином, коли розповідаєш, що ви можете отримати там компенсацію, що ти також даруєш їм можливість або шанс, розповідаєш, доводиш до них це, що не все закінчено, мовно кажучи. У вас ще в майбутньому ви можете розпочати нове життя. Ну що, Микито, я дякую вам за цю важливу розмову. Важку, складну, як ваша робота, але дуже важливу. Я дякую вам. І вам дякую.
Також я дякую всім, хто був з нами, тому що ліквідація наслідків війни – це завжди дуже емоційно, це завжди дуже складно. Тому такі приклади спільної роботи міжнародних організацій, про які ми щойно розказали, місцевої влади, вони дійсно доводять нам, що ми не самі в цій ситуації. Є ті, хто нас підтримують, є ті, хто нам допомагають. І раннє відновлення – це не лише про інфраструктуру чи плани розвитку майбутнього. Це про людей, які знову і знову і знову знаходять ось ту опору в собі і в тих, хто їм у цьому допомагає. Саме на перетині цієї негайної підтримки і довгострокових таких рішень будує свою програму або ж роботу, програма розвитку ООН в Україні в межах проєкту раннього відновлення, зокрема завдяки ініціативі Revive, що втілює підтримку уряду Республіки Корея. Громади отримують не просто допомогу сьогодні, а інструменти, щоб відбудовуватися, щоб розвиватися і щоб ставати стійкішими і міцнішими. При цьому ми не прощаємося з вами, ми залишаємося на зв'язку, а значить, я кажу вам до нової нашої зустрічі.